Це воно закопане, друзі мої. Мої любі. На жаль, погода не сонячна сьогодні. Гори не за дуже яскраво видно буде. Не дуже чітко. Тобто дуже не чітко. Я б не сказав. Кажу, тут така гірка була, на якій ми сьогодні рано були. З моєю родиною. Там вона в центрі екрану зараз буде така гірка. Бачите, там антена стоїть, телевежа. Ото там ми десь були. Але я хочу познімати вам гори показати. О, тут таке місто. Чомусь мій телефон знов так показує. Притім темняє все. О, так. Це Татри. Верхівки не видно, бо все в хмарах. Таке місто. То все тільки для туристики зроблено. Всі, хто тут живе, мешкають і працюють, все пов'язано з туристикою. Зараз не є сезон, тому не могли ми знайти там на ту гору, як ми на гондолова, що називається вона. Як піднімалася, там майже все було закрито, всі там ресторани на ремонті, всі готувалися до сезону. Це таке все закопане воно. Зараз ми сфокусуємо на це. Це все центральна вулиця. Моє улюблене місце в цьому місті. Зараз я трохи приземлюся. Трохи нижче пролетимося. Так ось воно виглядає. Окей. Втрачаємо трохи сигнал. Скільки зможемо, прилетимося. Це вся центральна вулиця, називається Кропивка. О, вже повернувся сигнальчик. GPS-а. Наразі маємо 17 сателітів. До яких підключено наш політ. Це все так. Все пов'язано з туристикою, з будовою. Будова, відомо, що це дуже важливо, будувати домики для людей, які тут приїжджають відпочивати. А таке це місто, подивіться.
Не таке вже маленьке, колись було дуже маленьке. Ось вам покажу. Там такі з'їжджальні, спуски, лижні. Бачите, там вдалі видно. А це все гори. Знаходимося в висоті 1300 футів, тобто 400 метрів. Зараз дрон знаходиться, і ви, як глядачі, звісно, теж там знаходитесь. Ось таке ось воно містечко. Дуже рекомендую приїжджати або взиму, або влітку, коли є тепло, або взимку, коли є сніжно. А такий час, як ми приїхали. Ми просто приїхали, бо були тут недалеко від нашого курорту, нашого санаторію. З таким... Maximum flight altitude reached. Ми вже піднялися на максимальну висоту на 560 метрів. Вона, бачите, коли вдалі така сніжна доріжка. Окей, хунточка. Мої друзі, буду я приземлятися. Камерку так направлю вниз. І буду приземлятися. Це вам Польща. Поляки вміють і будувати гарно, і дороги, і доми. Гарно відпочивати і робити все, щоб той відпочинок був дуже гарний. Створюють всі умови. Бо давно вже вони від совка відв'язалися. В Польщі на русський мені скажуть, що я там корінний житель Гданська. А полученець. Це ми знаходимося зараз над паркінгом, де ми, з якого ми відлетіли. До речі, паркінгу зараз море просто вільного, бо немає туристів, це такий не сезон. Тому бачите, паркінг є пустий. Цілком пустий паркінг. Наша машина, пара автобусів і все. Так не дуже гарно, зараз таке все сіре. Ще погода така, якби сонячна була.